Знаєте, я цю книжку, коли почала читати, перша моя думка була така, що це все-таки книжка перш за все для чоловіків. Але оскільки чоловіки менше читають, так вважається, то, напевно, вона буде і корисна почитати дружинам. А взагалі це книжка для подружжя. Чим вона є цінна? Для мене вона цінна тим, що торкається дуже важливої справи, справи обману і правди в стосунках між чоловіком і дружиною. Бо вона суто стосується подружжя. Друга її цінність для мене – це, що це книжка християнська. Тобто, що ця книжка, це була друга думка, яку я зразу виникла в мене, коли я читала цю книжку, що, в принципі, для нехристиянина ця книжка буде мало зрозумілою, я так вважаю. Тому що вона глибоко відкликається до християнських правд, до Святого Письма, тобто всі ці речі про стосунки автори цієї книжки пояснюють на цитатах зі Святого Письма. А третя, чому журнал Кана теж рекомендує цю книжку, третя така думка, вона є глибоко теж практична. Кожен розділ є побудований на таких тезах, запитаннях, а ще на самому кінці, що для мене було дуже цінним, є навіть такі практичні, цей розділ називається «Путівник для читача», є практичні такі завдання, можна сказати, які подруги собі можуть зробити самі такі якісь вправи, заняття, реколекції, як хочете, можна це назвати. Щиро, дивіться, ця книга може бути небезпечною. Це я вам так освічую. Особливо, якщо жінка думає, що візьме, прочитає, буде носити в кишені, почекає, як чоловік їй скаже, завтра то зроблю, і не зробив, відкриє йому 150-ту сторінку і скаже, пункт номер 6, ти знов так кажеш, порозуміння в сім'ї від того не прибуде. Ця книжка не є для того, щоб перечитати, визначити, а я не казала, в тобі ті мінуси, щоб принизити людину. Не для того. Ця книжка не для того, щоб прочитати і подивитись, як може бути інакше, а далі залишити так своїм життям. Бо так легше. Ноги на ліжку і дивитись телевізор. Але, якщо подружжя справді хочуть щось змінити в своєму житті, навіть якщо побачили ті мінуси, а вони є у кожного, і у жінок, то тоді потрібна а. відкритість на правду, б. спільне прийняття один другого, в. щире почуття гумору, яке йде тільки від радості того, ким ми є, християнами. Ми думаємо, якщо жінка не знає, вона спокійніше спить про наші проблеми, з нашим здоров'ям, з нашим серцем, що ми перепрацьовуємося, щоб додому принести ті кошти. Але ми забуваємо, що жінка може не знати, але може відчувати. Відчувати набагато більше, ніж ми можемо уявляти. Це також є в цій книжці. Це не енциклопедія, яка відкриє очі, знаєте, дасть відповіді на всі запитання. Але вона може навчити людей почати спілкуватися. А далі залежить насправді від самої пари.